Атестація співробітників нової поліції проходить в головному управлінні Національної поліції в Одеській області. Тестування проходять в комп'ютерному режимі в 3 зміни, групи по 200 чоловік. Ми спитали, як пройшла атестація у першої групи співробітників поліції, як довго вона продовжувалась і як виглядала. Комп'ютер став видавати завдання. Перше завдання було на логіку і математику, а второе було на знання законодавства України. На кожен блок питань видавалось по часу, кожен питання займало 1 хвилину по часу. 60 вопросов, 60 минут. Вопросы были достаточно сложные, но отвечать на них было. Если знать законодательство, ответить можно было. Аттестация прошла на высшем уровне. Все было очень прилично сделано, все было очень интересно. Даже проверить свои способности, все было на высшем уровне. Каждый сотрудник полиции показал свои знания, которые добыл как на работе, так и на учебе до работы. Я думаю, что все нормально. Люди, які заслужують працювати в поліції, будуть там працювати. Співробітники поліції розповідають, як готувались до атестації. В трудових буднях робочі. Ми вивчали законодавство, оскільки це можливо було, тому що робота була, не можна було досі до роботи, приходилося працювати. До поведінки поліцейських під час атестації висуваються наступні вимоги. Ніхто не списував, всі відповідали, не пользувалися погалками. Треба, в принципі, не списувати, не говорити. Каждый должен был свое время разложить правильно, чтобы был конечный результат. Атестація проходитиме ще 2 дні. Побажаємо поліцейським успіху. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.